Вітаю, це проект «Світовий рівень». Сьогодні у нас в студії надзвичайний та повноважний посол Австрійської Республіки в Україні Вольф Дітріх Хайм. Вітаю вас, пане посол. Доброго дня. З перекладом нам буде допомагати Олександр Ковальчук. Доброго дня. Ну і почнемо зі свіжої і важливої для України новини. Минулого тижня до України з Європейського Союзу до Дніпропетровська, був доставлений гуманітарний вантаж. Відомо, що там є частка допомоги Австрійської Республіки, зокрема, обігріваючі прилади. У вашій країні допомогу для України виділяє тільки держава чи і допомагають прості люди? Йдеться дійсно про гуманітарний вантаж, який минулого тижня прибув до Дніпропетровська і який було передано у присутності Верховного комісара ЄС пана Стіліанідіса. Я сам також безпосередньо перебував під час передачі цього гуманітарного вантажу у Дніпропетровську, тому що в цьому вантажі є безпосередньо і певна частка, яку надала Австрійська Республіка. В цей гуманітарний вантаж або транспорт покриває безпосередні потреби українських громадян, які знаходяться у скрутному становищі, а саме йдеться про обладнання для обігріву тимчасових помешкань біженців, тобто наметів, і це обладнання для обігріву розраховане на 500 осіб. Помешкання для 500 осіб. Йдеться про тимчасові помешкання, в яких можуть перебувати внутрішньо переміщені особи. Ще раз скажу, що цей гуманітарний вантаж також має в собі складову частку, яку надала Австрійська Республіка, і взагалі ця частка вписується у загальну гуманітарну допомогу Україні, яка надається структурами Європейського Союзу, державами Європейського Союзу, також окремими структурами міжнародних організацій, таких як Організація Об'єднаних Націй. Повертаючись до запитання, допомагають тільки держава чи і громадяни країни виділяють якісь кошти? В цьому випадку йдеться як про допомогу, яку надають австрійські державні структури і установи, як Міністерство закордонних справ Австрії, агенція із допомоги розвитку, також цивільна служба цивільної допомоги Міністерства внутрішніх справ Австрії. Йдеться також про регіональні структури окремих федеральних земель або областей в Австрії, які надають допомогу у медичному забезпеченні або лікуванні поранених в Україні. Тобто йдеться як про державні структури, так і про громадські структури, цивільні структури, наприклад, про пожертви в окремих фізичних осіб австрійців або про пожертви австрійських компаній, деякі, до речі, з них працюють в Україні, австрійські компанії. Йдеться також про авторитет і знані громадські організації, благодійні організації в Австрії, такі як Caritas Австрія, які вже багато років працюють як в Україні, так і в різноманітних українських проєктах. І скажу, що за цей час організація Caritas Австрія профінансувала проекти в Україні на суму близько 40 мільйонів гривень. Йдеться як про допомогу державних структур, так і про пожертви простих громадян. А чи не виникає певних проблем, коли гуманітарний вантаж доставляється в Україну? Ще минулого року ми стикалися з труднощами під час доставки гуманітарних вантажів в Україну. Зокрема, у нас виникали труднощі при поставці медикаментів в Україну у березні минулого року. Але зараз ми відзначаємо, що ця процедура досить спростилася завдяки новим положенням, новим правилам.
як, зокрема, як реєстрації тимчасово переміщених осіб в Україні, так і завдяки новим митним правилам ввозу в Україну гуманітарної допомоги. Взагалі складається враження, що також і координація цієї роботи з гуманітарних вантажів також стала краще. Зокрема, хочу відзначити добру координацію такої роботи з боку віце-прем'єр-міністра України пана Зубка. Австрія допомагає не тільки гуманітарною допомогою, а ще й організовує канікули для дітей, які зі сходу України. Йдеться про проєкт, який ми здійснили у січні цього року, а саме організація різдвяних канікул для 200 дітей зі Східної України в Австрії. Цей проєкт було реалізовано спільно з недержавною організацією SOS Kinderdorf, тобто SOS Дитяче містечко в Україні, яка вже понад 11 років працює неподалік від Києва, має один із своїх філіалів неподалік Києва, а також декілька років працює у Луганській області. Отже, в рамках цього проєкту 200 дітям зі Східної України було надано можливість провести протягом 14 днів зимові канікули в Австрії. Цей проєкт був дуже успішним, оскільки нам завдяки цьому вдалося налагодити контакт між дітьми з України і безпосередньо австрійцями, мешканцями тієї місцевості, де відпочивали діти з сільським населенням. Важливо було, що до відпочинку дітей, до організації дозвілля дітей долучилися і різні спортивні клуби і спілки в Австрії, долучилися також і знані, відомі австрійські спортсмени, які відвідували дітей і спілкувалися з ними. Після повернення з Австрії зараз ці діти частково переїхали із кризових регіонів, переїхали разом зі своїми родинами і стали внутрішньо переміщеними особами. Але взагалі завдяки цьому проєкту, завдяки цій подорожі нам вдалося досягти того, що діти повернулися назад в Україну сповнені енергії, сповнені оптимізму. І таким чином ми хотіли дещо полегшити долю цих психологічно травмованих дітей, дітей, які перебували у стані депресії, завдяки такому відпочинку полегшити їх стан, сповнити їх, знову-таки, повторюся, енергією, оптимізмом, і не зважаючи на кризу, дати дітям надію на те, що їх цінують, і дати надію на те, і дати певні дороговкази для того, щоб діти знайшли, робили свої подальші кроки у цьому житті. Ми бачимо, що Україна сьогодні фактично перебуває у стані війни. На вашу думку, що може допомогти зупинити зовнішню агресію? Чи вірите ви в силу дипломатії? Я скажу про те, що я вірю у дипломатичне і у політичне вирішення, можливість дипломатичного і політичного вирішення цього конфлікту, незважаючи на те, що у певних моментах, можливо, виникають і сумніви у можливості такого вирішення. Але все ж таки я в це вірю. Скажу, що в Європейському Союзі стратегія відносно цього є, складається із двох частин, тобто Європейський Союз сповідує таку двопланову стратегію у цьому питанні, а Австрія є часткою Європейського Союзу, також поділяє цю думку. Що я маю на увазі? Двопланова стратегія. З одного боку, потрібно, на наше переконання, продемонструвати агресору завдяки санкціям проти певних фізичних осіб, проти певних підприємств і організацій, фінансових структур, що Євросоюз не сприймає агресію. Це є і буде ще надалі потужним сигналом, який може допомогти вирішити конфлікт.
А з іншого боку, Європейський Союз переконаний в тому, що треба знайти політичне рішення цього конфлікту, хоча це і не змінює нічого в тому плані, що українська держава повинна захищати свою суверенну територію, але все ж таки треба шукати і можливості політичного вирішення цього питання. Отже, ця двопланова стратегія передбачає з одного боку санкції, а з другого боку все ж таки подальший пошук діалогу з усіма учасниками або задіяними суб'єктами цього конфлікту. Нагадаю, що у нас є тристороння контактна група із залученням ОБСЄ, яка є певною платформою для перемовин, для, скажімо, ведення переговорів із тими самими сепаратистами, із іншими суб'єктами, які можуть сприяти вирішенню цього конфлікту. Але всі ці перемовини мають вестися суто у рамках існуючих міжнародних структур. Україна сьогодні, скажімо, захищаючись на східному фронті від агресора, але і влада нашої держави намагається зараз разом з цим, перебуваючи в стані війни, робити певні реформи в Україні. Адже на кону йдеться про євроінтеграцію України. А коли офіційний Відень планує ратифікувати угоду про асоціацію України з Євросоюзом? Я скажу, що процес ратифікації австрійським парламентом цієї угоди вже запущено. Австрійський парламент розглядає ратифікацію цієї угоди, розглядає це питання. І я сподіваюся, виходжу з того, що процес ратифікації угоди про асоціацію буде завершено, може бути завершено австрійським парламентом ще до саміту Євросоюзу у Ризі у травні цього року. Тобто до цього року, до цього моменту ратифікація може бути завершена. Я сподіваюся на те, що це станеться ще у першому півріччі цього року. Я гадаю, що Австрія тут чинить, як і багато інших країн-членів Європейського Союзу, які також мають намір ратифікувати цю угоду якнайшвидше. Щодо співпраці двосторонньої між Україною та Австрією, на вашу думку, сьогодні які сфери є найбільш перспективними? Україна має намагатися використати всі наявні в неї можливості і, в принципі, всі сфери і сектори, в яких вона конкурентно здатна, і в яких вона може, скажімо, взяти для себе певний зиск або певні плюси із кращої і сильнішої інтеграції у Європейський Союз, у ринок Європейського Союзу. Хоча хочу виокремити із цих всіх сфер, хочу виокремити сферу аграрну, сільського господарства, а саме переробку сільськогосподарської продукції, виробництво продуктів харчування, там, де українські підприємства мають сильні позиції, і я знаю, що багато українських підприємств успішно працюють на експорт такої продукції Європу. Поруч із сферою сільського господарства важливою і перспективною є також сфера надання послуг. Чи це послуги в сфері інформаційних технологій, комп'ютерних технологій, так і інші послуги у фінансовому секторі, у банківському секторі. Якщо говорити про фінансовий банківський сектор, то тут також можна відзначити певний прогрес з боку України в плані стабілізації банківського сектору. Також Україна може надавати свої послуги і надавати свої послуги за кордон, також у сфері страхових послуг. Йдеться про українські страхові компанії.
aber auch andere Finanzdienstleistungen. Ну і на завершення коротко хотілося б почути. Зараз в Україні досить багато розмов стосовно візової лібералізації. Коли українцям очікувати, що можна буде їхати в Європу без візи? Знаєте, я сподіваюся на те, що це станеться дуже скоро, і сподіваюся, що ще до саміту Європейського Союзу у Ризі у травні цього року. Сподіваюся, що на цьому саміті вже будуть прийняті більш чіткі і конкретні рішення з приводу того, з якого моменту буде запроваджена візова лібералізація по відношенню до громадян України. Скажу, що дуже великим кроком в напрямку візової лібералізації стало запровадження видачі біометричних паспортів, закордонних паспортів. Скажу, що ми в посольстві Австрії, в консульському відділі вже почали видавати візи власникам таких паспортів, вже видали перші австрійські візи, проставили їх у біометричні паспорти. І скажу, що гадаю, що цей прогрес відбувається і що вдасться нам досягти візової лібералізації з Україною, може не одразу, але досить у швидкому часі. Скажу також, що для цього потрібний також певний прогрес і покращення у міграційному законодавстві, у роботі міграційної служби, покращення у боротьбі із корупцією, покращення адміністративних процедур. І якщо такий прогрес буде відзначено, то гадаю, що вже досить швидко власники нових біометричних паспортів зможуть їхати, їздити в Європу без візу. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що у нас в студії був надзвичайний та повноважний посол Австрійської Республіки Вольф Дітрих Хайм. Залишайтесь на парламентському. На все добре.